Цього разу люди не поскупились і спалили нормально, з зустрічним сумом, тож маємо можливість подивитися. Я вже почав розбирати без вас, тому пробачте буде скоріше. Вже видно, що хтось лазив, але не глибоко, бо зняли, мабуть, тільки ось верхню кришку з сонячним перетворювачем. А глибше вже не полізли, судячи по тому, що я бачу. А що я тут бачу? Я тут бачу шини підведення акумулятора, серйозні, такі собі відключаю. Вони при виключеній морді обесточені, БМС-ка відключена. Відключаю собі, що треба відключити. Ще вентилятори і буду вишпортувати інвертор. Він здоровенний, величезний. І таких я ще не робив. Будемо пробувати. Всередині просто красота. Горіло яскраво і, очевидно, довго. Тому буде весело. Але якщо дивитися ще ближче, то брати по Кіргофу не дадуть мені збрехати в тому, чи був це зустрічний струм. Тому що хлопці кажуть зустрічний струм. Подробиць не знають, з армії подробиці витягнути неможливо. Це є низька сторона і це є глина. Це вигоріли конденсатори, котрі йдуть в паралель акумулятора. Тому я не знаю, як би через зустрічний струм тут би мала бути настільки висока напруга, щоб постріляли не транзистори, а постріляли конденсатори. Тому питання, чи зустрічний струм це, чи не заводський брак. Поздував конденсатори, був один живий, то знаю, що 2 мікрофарада вони мають. І я не маю короткого по низькій, по батареї короткого немає. Але чуда не сталося, і транзистори в синхроннику і в силовій частині, в гашмості, в шатківниці попробивані. То є 2 пробитих. Тут є 3. І 4-й пробитий. 4 тут, і тут наміряв теж 2 чи 4. Як це розпаювати, ще питання? Радіатори, якісь відкручу, до якихось підлізу. Найгірше це драйвера, до них дуже важко добратися, вони зі сторони конденсаторів. І випаювати плати з драйверами, ось ці планки, ну це просто жопа. Хочеться надіяти, що драйвера вижили, але це дуже мало ймовірно. Добре, продовжувати. І все-таки зустрічний струм, тому що вигоріло наскрізь. Шатківниця, 4 транзистори повністю гайту. В синхронному, тут, до речі, якось дивно, може тут ще 2 додаткових якихось транзистора для сонця, чи для чого, не знаю, тому що тут 6 транзисторів. І якось воно мені не налазить, і воно не виглядає так, що було включено по 3. І є ось раз каскад 2. І ще 2 транзистора якимось окремим каскадом з додатковим дроселем. Причому резонансник – це ось трансформатор, дросель, конденсатори. Тобто все ж таки 4, а цей дросель і 2 додаткових, мабуть, для сонця. Хоча я на 100% не впевнений. Також пробиті, в тому числі сонячні, по гейтах. Тобто драйвера вилетіли точно. Тобто прийдеться випаювати ось ці бокові плати. З драйверами, до них інакше не підлізеш, то конкретний геморой буде. Ну і проінформував хлопців, думаю, чи будуть робити, тому поки що ще не паяю. Конденсатори, кераміка тут на 100 вольт, без сумніву, тому що десь до 65, написано от запобіжники, 65 вольт від DC, 50 ампер. Відповідно, тут, напевно, 55-60 вольт робоча, 63 вольта конденсатори. Той глина на ту напругу, відповідно. Випаяв один живий, то має 2,2 мікрофарада, то принаймні буду знати, що ставити. Єдине, що треба буде продублювати доріжку. Низька частина явно відгорілих ніг не бачу і виглядає живою, а синхронник і шатківниця повністю. Що вилізе ще потім, не знаю. Цікавим є такий дефлектор від радіатора на радіаторі, котрий формує потік від вентилятора продувки по низьковольтному перетворюючи по вишайці. Датчики струму тут специфічні, чи вони виживають, я ще не знаю, не стикався. 3, 4, 5, 6, 7 реле, котрі то все комутують. Очевидно, одне це предзарядки, мабуть, конденсаторів. Вузол цей предзарядки, в принципі, цілий не пробитий. Запобіжник вхідний теж цілий. Значить, таки зустрічний пролетіло по виходу.
прилетіло по виходу, і ось так все повипалювало. Ну, дізнаємось, чи захочуть робити. Бо біда ще в тому, що шатківниці транзистори я маю, а от синхронника тут йдуть специфічні транзистори, і я їх просто не буду мати. Чи може навпаки? Чи може навпаки? Ні, ось транзистори синхронника, а це таки два інших ІГБТ-шки, бо тут йдуть мосфети, а тут ІГБТ-шки. І ці дві ІГБТ-шки такі самі, як йдуть на вихід, що цікаво. Я їх маю вже в наявності. А мосфетів таких нема. Хіба брати брендові аналоги? Є з потрібними параметрами, але з більшою ємністю затвора. Відповідно, треба буде перераховувати гейтові кола. Ну і ціна там космос просто на брендові транзистори. Ціна просто космос. Блок живлення на власні потреби винесений на додаткову плату. Чим-то він заляпаний. Ні, це лаком залитий транзистор в пластиковому корпусі. Це імпульсник, він формує живлення від низьковольтної і від 220 для гальванічно розв'язаних джерел, котрі, власне, помпують то все на обв'язку схеми контролю. Які драйвера, я не впевнений, думаю, NSI-ки, бо під кутом залити лаком тут нічого не побачиш. Тут є раз, дві NSI-ки і тут є три NSI-ки. Мабуть, одна для сонця з двома крайніми ІГБТ і чотири звичайний синхронник. Тобто топологія класична, єдине, що важко підібратися, важко підлізти. Розпаюю потрохи, силу випаяв, транзистори, які явно пробиті, випаяв субмодуль. Чуда не сталося. Обв'язки попалені, драйвера попробивані. Найбільше постраждала, звичайно, шатківниця, з неї почав. Зняв субмодуль з драйверами, коротке поживлення пропало. Але в синхроннику по гейтах пробите полишалося. Тобто теж транзистори і драйвера попалені, і треба ще знімати субмодуль синхронника. Ті транзистори, що по силі пробиті, вони так виглядають, що відповідають за сонце. Тому що там дросель і два транзистора. Чому вигорів блок сонця при зустрічному струмі, не зрозуміло. Синхронник 4 транзистора. По силі не пробиті, по гейтах. Може транзистори вціліють, це би було дуже добре, тому що в Україні їх немає. А аналоги сюди ставити на такі потужності, ну, трохи страшно. І не так тому, що дорого, а тому, що підлізти, ви розумієте, випаяти, от щоб поміняти драйвер, випаяти потрібну таку платку. Друга, синхронником, набагато більша і складніша, більше нігма, і ще складніше випаяти. Поки що йде нормально, досвід маю, подивимось, чим то закінчиться, бо сюрпризів тут може бути маса, раз воно випалене наскрізь. Надихався, розболілася голова. Випаяти другий субмодуль було набагато важче. Тут так і є. Драйвера попробивані наскрізь. Навіть маю сумніви, що транзистори там могли вижити. Коротше, всі драйвера під заміну. Перевіряю два рази всю обв'язку, щоб не було нюансів. Був в мене підозрілий вузол. В мене гейтовий ланцюжок має опір вищий, ніж усі сусідні, ніж усі інші. Ну, це в омах там умовно 20 Ом і 30 Ом. Так от я дивлюся, де тут що пробити спалене, але бачу, що R12 запаяний з заводу 30-омний, а всі інші каскади запаяні 20-омні, чи там 22 Ома. Де воно є? Це є синхронний випрямляч. І мені не зрозуміло, чому тільки один транзистор має інший ланцюжок по гейту. Це зроблено навмисно, чи це якась помилка на заводі, чи це не принципово і паяють, що є. Ну там 2-3 Ома туди-назад, в принципі, особливо не принципово, але 10 Ом – це вже досить суттєво. І оцей момент мене цікавить. Може хтось знає, то підкажіть, поясніть. Бо вже я бачив щось схоже в перетворювачі мостовому на 4 транзисторах DC-DC в якійсь станції китайській, де в одні плечі були запаяні нульовики, а в другі плечі було запаяно 2 чи 3 Ома. І теж чи в одне плече, чи в два, я не пам'ятаю. Цікавий схемотехнічний момент. І дуже схожа ситуація в вузлі сонця.
Ось резистор R277-47 Ом. Аналогічне сусіднє плече R276-20 Ом. І це так з заводу. Вони не пошкоджені. Обв'язка повністю тут справна, зашкрабався, поперевіряв. Просто стоять різні резистори. Експериментувати в дорогому пристрої, ризикувати я не буду, тому недобитки, які залишилися живими в мості, я все одно міняю на нові транзистори оригінальні. Ризик тут не оправданий, на транзисторах я сильно не зекономлю, а об'єм роботи по цій платі, ну це просто жопа. Підігнати модулі, посадити назад, так щоб він сів на своє місце гарно, рівно і без затичок, то теж окрема тема. Бо треба кожен пін підігнати і кожен отвір вичистити до нуля. І не завжди добре виходить за першим разом. І тут якраз ось маленький паяльник дуже виручає. Тому що отвори прочистив з протилежного боку. Плата має велику теплоємність і з лицевої сторони в мене лишилися нальоти. Мушу знімати повторно. Робота капець дурна. Але зробити її мусиш, бо інакше просто не запхаєш назад субмодуль або пошкодиш доріжки. Щоб було трагедією, тому що другий раз тут розбирати щось відновлювати з такою плотністю монтажу, це просто самогубство. І так крок за кроком, поволі, продовжую продовжувати. Зачищаю шину і показую конденсатором їх нове місце конденсації. Дублюю дротом на всякий випадок. Тепер йду на перекур, перевіряю ото все ще раз на свіжу голову, задуваю лаком і будемо пробувати включати. Що цікаво в цієї версії, роз'єм звичайна трапеція не спеціалізований, потужності вистачає. Збираю докупи, перевірив все, що знав, все, що міг перевірити. Зібрав докупи, залишилось зрозуміти, чи тих знань достатньо, чи повезло власникам і мені, чи ні. Вмикаю. Червона лампочка збоку, яка ще є. На інших станціях такого не бачив. Включатися вона так і включалася. Включилася зразу з помилкою. 303. Що та помилка означає, я ще не знаю. А 303 помилка – це помилка комунікації інвертора. В поспіху з того всього переліку забув на кришці консерви тої підключити один комунікаційний шлейф. Поправив свою помилку, виправив точніше і пробуємо ще раз. Вмикаю морду. Чи стало краще? Червона блимає, помилки немає. Пробую. Блін, страшно. Є, блін, працює. Потужність показує адекватно, тут все працює. Ще треба перевірити під великим навантаженням і перевірити зарядку. Хто знає, що за червона пімпа тут блимає, то добре чи не дуже? Воно велике, думаю, йому можна, тому підключаю все, що маю. А як буде забагато, ну то можна буде перевірити, чи захист працює. Так, що ми маємо? 220 подаю. Ще не стріляє. Кіловатт 320 зараз пакує. І чайник десь біля 2 кВт, напевно, йому ще дам. То буде скільки? 3300 буде. Просіла напруга 3235. Вентилятори регулюються. Потужність пакує. Можна йти робити чай з валір'янки. Тепер залишилось пробувати зарядку. Короткого на вилці нема. Замикач позаду в режим Slow Charge і подаю 220. Реле. Німа пауза. Пішла потужність. В режимі Slow Charge потужність буде невелика. Іду переключу замикач в Fast Charge. Не знаю, чи то можна робити під час зарядки, тому виключаю 220 і підключаю повторно. Дивимося на індикатор. Я вже думаю, що все буде добре, бо якби встрелило, то воно би і на малій потужності встрелило. 1,5-2 кВт
2,5. Зараз мені веб'є подовжувач. 2,5 кВт пакує. Ганяю туди-назад і буду тішити власників. Власниками є хлопці, вояки. Це, на жаль, дуже шкода. Дуже шкода, що вони спалили. І дуже шкода, що з них багато совість не дозволить здерти. Паліть частіше такі штуки і привозьте. Я таке люблю. Ну і ще хіба режим байпасу. 220 включене. Знімаю зарядку. Є, перейшов на батарею, працює. Ганяю, збираю тішу.